Вітаю, шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо Харкова. На часі спецпроєкт «Харківський Євромайдан». Щомісяця протягом року розповідаємо про події десятирічної давнини, коли харків'яни разом з усією країною відстоювали українську незалежність та український Харків. Сьогоднішній учасник програми – директор Харківської правозахисної групи, учасник дисидентського руху 70-80-х років минулого століття Євген Юхимович Захаров. Пане Євгене, вітаю вас. Доброго дня. Майдан – це не намети на площадях. І навіть не те, що ми тут збираємося. Майдан – це оте святе українське товариство, братство, за яке ми молилися. Майдан – це стан душі людей, які готові відстоювати свої права і свободи безкомпромісно, незалежно від того, що відбувається. Це феномен саме правозахисту. Я від себе скажу, що, як на мене, ви маєте безцінний досвід багатьох десятиліть протестного руху проти недемократичності та порушення прав людини. І я щиро вдячний, що ви можете зараз поділитися ним з нашими слухачами. Ми сьогодні говоримо про події, які і передували Харківському Євромайдану, і які наближали те, що Харків лишився українським містом. Як ви приєдналися до Харківського Євромайдану? У перший же день, коли стало відомо, що президент України Янукович відмовився підписувати договір про асоціацію, 21 листопада 2013 року на площу головну Харкова навпроти облдержадміністрації вийшла певна кількість харків'ян, які висловили протест проти цих дій. Ну і я там також був. Мене першого попросили виступати. І мені здається, що ще день-два було біля облдержадміністрації, а потім вирішили перейти до Кобзаря. І всі наступні зустрічі, вони починалися там о 6-й годині приблизно, якщо мене пам'ять не зраджує. Люди збиралися, і там проходив такий мітинг імпровізований, на якому обговорювали події дня, що сталося, чого чекати і так далі. Знаєте, мені вчора анекдот розповіли, адвокатський. Телефонує до адвоката людина, каже, мене побила на Майдані міліція, як мене себе убезпечити від покарання? Сміх сквозь сльози насправді. Щоб їх не було, необхідно абсолютно домогтися покарання тих, хто дав злочинний наказ бити людей і тих, хто його виконував. Я вважаю, що тут позиція Майдану є дуже сильною і в моральному сенсі, і в правовому, і треба насамперед наполягати на цьому. Склалася така традиція, що я виступав перший завжди. Був першим оратором у всіх цих зборах, коли я був в Харкові, звичайно. Та й зараз, в принципі, хто хоче, може знайти ваші виступи, побачити, як ви зверталися до громади. От, як я зрозумів, ви пояснювали людям, чому важливо. Я пояснював те, що сталося, те, чого треба чекати і так далі. Взагалі, хочу сказати, що я був не сам, так би мовити, моя організація, де я був директор, Харківська правозахисна група брала активну участь у Майдані в Харкові. Ми входили до координаційної ради Євромайдану в Харкові. 8 наших працівників постійно брали участь в акціях. 2 наших працівників, які мешкали в Києві постійно, брали участь у Євромайдані там. Ще 4 наших працівників неодноразово їздили в Київ для участі там в Євромайдані. Майдані. Ми надавали правову допомогу всім постраждалим від порушень прав людини, які були пов'язані з нашим Євромайданом. А слід сказати, що у Харкові від нападів постраждало 2 людей, було спалено 8 автівок учасників Майдану. Проти одного з учасників порушили одну вкрай сумнівну кримінальну справу. Крім того, наші адвокати представляли інтереси 21 постраждалого від порушень прав людини, які були пов'язані з Євромайданами в інших містах України. Це Київ, Дніпропетровськ і Луцьк. Усі ці випадки ми тоді кваліфікували як політичні переслідування, ну і всі їх виграли. Тобто проти людей порушували справи, які пов'язані з тим, адміністративні, були і кримінальні. Ну, кримінальні були фальсифіковані головним чином. Тоді все було завершено позитивно. Після закінчення, після перемоги Революції Гідності.
там навпаки були справи кримінальні проти Беркуту, який на людей нападав, ну, зокрема, 18 лютого біля в Харківського психологічного училища ТИГУ. Тепер це був інститут Нацгвардії. Там був мітинг біля нього, бо йшлося про те, що наших харків'ян викликають з цього інституту в Київ брати участь в Майдані, і наші хлопці і дівчата, фактично, вони біля виїзду цього інституту, вони його заблокували і не виходили звідси, і на них напав Беркут з тітушками разом. Ну, і тоді багато людей побили насправді. Це вже було наприкінці, так би мовити, всіх цих подій. І затримали тоді тих, хто там був, певна кількість людей. Їм викликали наших адвокатів, які їх тут же захищали в міліції тоді. Ну, це окрема історія. Чи були вироки, чи був покарані ті люди, які вчиняли протиправні дії? Ви знаєте, наскільки я пам'ятаю, так нікого і не покарали. Деяких людей зняли з роботи. Ну, розумієте, що сталося? Скоро почалася війна, і ті, хто був під слідством, вони висловили бажання піти воювати за Україну, щоб, як тоді говорили, змити кров'ю свої негативні дії, свої злочини, і їх посилали воювати. Фактично ці справи закривалися. В тому числі і працівники Беркуту, які брали в цьому участь. Кажуть, що до нас йдуть з бітами. Тітушки за плотом з боку площі. Був такий дзвоник. Тому, будь ласка, будемо пильними. Євгене Юхимовичу, у вас, у ваших колег, чи була можливість порівняти протестні настрої українських патріотів у Харкові з іншими містами, в тому числі Києвом, можливо, іншими? Ну, ясно, що наш Майдан був значно малочисельніше, ніж у Києві. В Києві на Майдані були, можна сказати, буквально всі. Там до мільйона збиралось. А Харківський Майдан був типовий для всієї лінії міст від Одеси до Харкова, де на виборах попередніх за Ющенка голосувало 30% приблизно, за Януковича 60%, а 10% ні за того, ні за того. Ну і от ці цифри по виборчому процесу, вони, так мовити, віддзеркалювали і явку на Майдан. В будні, в робочі дні приходило, ну, в Харків великий, приїхати після роботи сюди, якщо людина мешкає десь на окраїні, взяти участь і поїхати назад було важко. І збиралися до 2000 людей біля Тараса. Але в вихідні дні ця цифра доходила до 6000, і навіть було іноді 8000 людей. Наскільки це різні люди були за професіями, заняттями, котрі збиралися? Це були зовсім різні люди за професіями, за заняттями. Їх об'єднувало те, що вони усвідомлювали себе громадянами України, підтримували національно-демократичні сили на всіх виборах і підтримував європейський вибір України. Це можна сказати абсолютно чітко. Доволі широко представлена харківська інтелігенція, і творча, і технічна, і так далі. Чи були погрози, напади на вас чи ваших колег? Були погрози, були тут тітушки, був оплот так званий відомий, де організовувало молодих людей, які займалися спортом саме таким. І вони намагалися нападати на Майдан. Але справа в тому, що ми постійно успішно взаємодіяли з міліцією, як вона не бажала, щоб були якісь ексцеси, щоб хтось постраждав. Вони нас постійно попереджали про те, що готується напад. Наша самооборона була готова, і міліція приводила також свої патрулі до нас. Вони нас фактично захищали від цих нападів. І тому цих нападів було, взагалі кажучи, небагато, і вони не були успішні. Я ще хочу подякувати міліції за її гарну роботу. Весь час Харківського Майдану міліція уважно стежить за порядком, ліквідовує провокації,
вона співпрацює з організаторами. І, зокрема, сьогодні вона дуже вчасно і швидко з'явилася, коли був напад тітушок на нашу колону на проспекті Правди, і відбила цей напад. Дякуємо вам! Дякуємо! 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 Взагалі, за ці більше ніж два місяці жодного не було випадку, щоб був якийсь конфлікт з харківською міліцією на Євромайдані. Ми мусимо це розуміти, відзначати і дякувати міліції. Я можу сказати, що я сам особисто дбав про безпеку учасників Майдану, щоб ніхто не постраждав. Це було ще в ті часи, коли ще не було перших жертв, як ви пам'ятаєте, вони почалися в Києві в другій половині січня. Ось. А у нас в Харкові були оті явища, про які я казав, коли палили автівки вночі, намагалися там на окремих активістів там нападати, на Пилипця, на Бостриченка там, і так далі. Ось, але все ж таки цього не було багато. Що ми відчули більш активну участь в цьому? Це я хочу нагадати, що саме в Харкові був організований і проведений перший форум Євромайданів 11-12 січня, це субота і неділя 2014 року. Було понад 200 учасників приїхало в Харків з Євромайданів усієї країни. Ми фактично взяли на себе організацію проведення, і виявилося, що це було важко. Форум проводився в екстремальних умовах. Знайти зал для проведення форуму було неможливо. Ми отримали 8 відмов, причому навіть рідне місто, ми багато чого проводили в Харкові. Нас знали, спочатку погоджувалися, а потім дзвонили і сказали, що вони не можуть, що... коротше кажучи, вони отримували наказ на відмову і кошти повернули. В результаті форум проходив в наших приміщеннях, у приміщеннях офісу Харківської профспілкової групи, в приміщеннях урядових об'єднань, два у приміщенні ХПГ, от в основному офісі, і в клубу «Індія». Це був магазин книжковий «Є». І нас пустили у Свято-Дмитрівський собор. Ну і тітушки весь час намагалися ці дні напасти на учасників. Я тим займався, що дурив їх постійно. Говорив, що ми йдемо в одне місце по телефону там, а насправді ми йшли всі в інші місця, і вони бігли туди, куди я говорив. Там нікого не було. Так а як вони прослуховували, чи як? От чули? Да, звичайно, звичайно. Я ж на це і розраховував. І таким чином нам вдалося уникнути прямих зіткнень. Жодного зіткнення не було. Єдине, ми їх обдурили, коли ми пішли у Свято-Дмитрівський собор, говорили, що підемо у собор Іоанна Богослова, і ми туди таки приїхали, але рівно на 5 хвилин. Отець Віктор Моленчак, який став взагалі нашим священником на Майдані, він там постійно приходив і проводив службу і так далі. І ми зайшли туди буквально на 5 хвилин, в цю будівлю, він нас благословив. Ми купою автівок переїхали у Свято-Дмитрівський собор, а тітушки спізнилися. Вони туди приїхали вже тоді, коли ми вже були внутрі церкви і замкнулися там. Так вони навіть напали на церкву, намагалися зламати двері. Я викликав міліцію, міліція їх, між іншим, таки тоді затримала найбільш активних. Міліція не була зацікавлена в тому, щоб у нас була бійка з ними. Як тепер зрозуміло, в цьому брали участь в цій організації з Росії, що стало ясно пізніше, вже під кінець, коли Майдан переміг. Ми всі пам'ятаємо 1 березня, ці 40 автобусів з росіянами, які всі були в цивільному і мали воєнну виправку, які напали на облдержадміністрацію, захопили її і поставили прапор. Тобто, це вже було пізніше, так, після того, як ми перемогли. Внутрішнє втручання у державні справи України – це вже пряме просто внутрішнє втручання, да, Росії виходить. Це було пізніше. Фактично, Євромайдан закінчився у нас 24 липня, коли перед тим, ще 23-го вийшло дуже багато людей, було 1050-60 на площу велику до пам'ятника Леніна. Були, між іншим, провокатори, які я вважаю, що це були провокатори, які пропонували його терміново зняти, але це вдалося зупинити, бо, знаєте, коли так знімати без підготовки тими, хто не вміє це робити, це були б жертви серед тих людей, які були. Слава нації! Слава! Україна! В
Ви слухаєте Українське радіо Харкова на часі спецпроєкт «Харківський Євромайдан». Мій співрозмовник, учасник Харківського Євромайдану, директор Харківської правозахисної групи Євген Юхимович Захаров. Пане Євгене, якщо говорити про Харків, наскільки ми змінилися? Наскільки це був вже інший рівень опору порівняно з радянськими протестами на умовних кухнях? І ось ці роки від 80-х, потім незалежність в 90-х, і вже наскільки це закономірно було, що люди інші, в тому числі в Харкові? Я вважаю, що це був природний розвиток подій, я би так сказав. Ну, на умовних кухнях ніяких протестів не було. Просто говорили друг з другом і все, слухали. Це пасивним навіть протестом не назвеш, радіопередачі, так, був трьоп на роботі, в курілках, анекдоти розповідали. Але ж ви діяли в ті часи. Але не більш. Ви ну, були учасником дисидентського руху і не лише ви. Я був учасником, я сам видав, розпосюджував, я передавав документи за кордон, я був представником фонду захисту політв'язнів, який підтримував родини наших політв'язнів харківських і отримував для них регулярно кошти, продукти, розносив все це. Я не міг цього не робити, це було для мене природно. Але в політичних, по суті, акціях я участь не брав, не тому, що я боявся. Мені це здавалося неприродним, і бачав в цьому якусь гру, бо ніколи не можна було сказати все, що ти думаєш, можна було тільки говорити частину. Якби сказав би все, так ти точно був би посаджений, а ну, я вважав, що краще на волі залишатися і працювати тут, у правозахисному русі, ніж потрапити до в'язниці. Я вцілів, хоча в кінцевому рахунку теж мав сісти десь у 85-6 році, але так Бог рятував, можна сказати. І перебудова, бо ці справи більше не відкривали. Ну, я хочу сказати, що вже от так звана перебудова – це значне поширення активності людей, які дуже сильно змінилися. Це було, почалося з 87-го року. І спочатку це були одиниці. В 88-му році, 30 жовтня, був перший мітинг в молодіжному парку, який проводила група «Апрель», вони себе називали, соціал-демократів. І це вже були такі акції, знаєте, вона була дозволена. Але про незалежність України ще не йшлося. Саме на цьому мітингу, всупереч програмі і волі організаторів, один з колишніх дисидентів, Віталій Калініченко, зачитав установчий документ Української гельсінської спілки, яка була організована в цьому ж році, 88-му, за пару місяців до цього мітингу. Він його прочитав, і там були, може кожен подивитися, це перший документ УГС, там йшлося про незалежність. Він був значно більш радикальний, ніж все те, що було під час, говорилося під час цього мітингу, і мітинг був після цього закритий. І це ж Харків, молодіжний парк, правильно я розумію? І це Харків, молодіжний парк, да. Кінець жовтня 88-го року. У 89-му році почали демонструвати державний прапор майбутній. Український національний прапор жовто-блакитний, який відомий ще з часів Володимира Святого. І міліція ганялась за тими, хто це робив, і давала їм штрафи, адмінарешти по декілька діб. Я прекрасно це пам'ятаю. Я писав про ці події в газету «Експрес-Хроніка». Єдина була газета в СРСР тоді правозахисна. Я був її харківським кореспондентом і передавав про події в Харкові, які відбувалися тут. Ну і це був певний захист цим учасникам, бо таке розповсюдження переслідувань за прапор, за демонстрацію прапора, воно широко розходилося через «Експрес-Хроніку», потрапляло за кордон. Ну і протягом 89-го року це в Харкові все припинили. Те, що у Львові було з самого початку без будь-яких перепон, в Харкові спочатку були перепони, але це припинилося. Між іншим, я пішов на особистий прийом до тодішнього начальника обласного управління міліції Харківської області, генерала Олександра Бандурки, саме з цього приводу, щоб вони припинили ганятися за цими хлопцями. Ми з ним дві години на цю тему дискутували доволі жорстко. Він
виявився дуже сильним дискутантом, відстоював точку зору свою, але в кінці сказав, що може ви і праві, треба поговорити з Василішиним, це міністр Тердіщі, що може ми перегинаємо палку з тими переслідуваннями. Ви за 2 години переконали очільника міліції Харківщини, виходить? Ну, він насправді він взагалі був схильний до українських демократів, знаєте. Ну, він в погонах, він генерал, зрозуміло. Він мав виконувати завдання. І я вам скажу, що вперше, коли прапор за прапор не ганяли, це було на День прав людини, були збори будинку культури будівників, винесли на сцену прапор, міліція почала заперечувати, винесіть його. І Микола Сторонов, який вів, був ведучим цих зборів, сказав, що не чіпайте прапор, це наш загальновідомий, всюди це не чіпають, і вони відстали. От з тих пір, 10 грудня 89-го року, ці переслідування були припинені в Харкові. Ну, це вже ми переїхали. Так, ми трошки ретроспективу порушили, але це теж сказати, важливо. Що участь у виборах 89-го року, от 89-го року з приблизно з січня по травень, публіка в Харкові дуже радикалізувалася, взяла активну участь в виборах, підтримуючи Коротича Євтушенка і домоглася їхньої перемоги над тодішніми кандидатами від Компартії, ректор Періодичної академії Тацій і директор ФТІН Тезвягін були. Вони програли Коротича Євтушенка. Потім був 90-й рік, вибори в перший український парламент, і в Харкові теж були перемоги українських демократів. Ну, не всі змогли перемогти, але більшість перемогла. Євгена Юхимовича, ну, от, якщо... Вже в 90-ті роки Харків входив, як маючи дуже активну таку і молодь, і дуже активну групу інтелігенції, яка не боялася публічно відстоювати демократичні цінності, їх захищати і так далі. Тому цілком природно було те, що в 2004 році в Харкові був Майдан великий, дуже і сильний, я б сказав би. І в 2013-2014 роках він був спочатку такий відносно маленький, але в останні дні 23-24 лютого це вже було десятки тисяч людей. Євгене Юхимовичу, я дуже вдячний вам за розмову. Шановні друзі, нагадаю, що зі мною на зв'язку був директор Харківської правозахисної групи, учасник Харківського Євромайдану, також учасник дисидентського руху 70-80-х років Євген Захаров. Вислухали спецпроєкт «Харківський Євромайдан» Українського радіо Харкова, який щомісяця в ефірі, і ми розповідаємо про події 10-річної давнини, Революцію Гідності і Харківський Євромайдан. Програму готували до ефіру журналісти Тетяна Кривоніс і Роман Кривко. Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі. Слава Україні! Про головне. Важливо зрозуміти суть. Українське радіо Харків можна слухати на таких FM-частотах: Краснокутськ 91,5 FM, Красноград 107,6 FM, Первомайський 102,6 FM, Харків 106,1 FM. Українське радіо. Суспільний мовник. Достовірна інформація.